Привіт! Сьогодні поговоримо на неоднозначну тему, в якій, напевно, можна захистити кожну точку зору. Чи варто інвестувати в нерухомості зараз? Поїхали! Для того, щоб відповісти на це питання, варто зрозуміти, де ми зараз знаходимося і як сюди прийшли. Для цього давай відкотимося трохи назад у часі і швидко згадаємо, що відбувалося на ринку протягом останніх 15 років. Якщо що, ми – це ринок. У 2007-2008 році банки активно кредитували житло наліво і направо, в результаті чого вибухнула криза спочатку в Америці, а потім стала глобальною. Ринок нерухомості в Польщі, як і в деяких інших країнах, на це відреагував не одразу. Це логічно, адже спочатку ніхто не міг усвідомити масштабу проблеми, і люди далі купували житло, думаючи, що криза десь там, далеко, за океаном. Однак, коли кредит стало отримати не так легко, попит охолов. А пропозиція, навпаки, шаленіла. Всі різко захотіли продати своє житло. Ціни почали падати і досягли дна у 2013 році. В той момент Національний банк Польщі, скорочено НБП, вже знизив облікову ставку до 2,5%, що на той момент було історичним мінімумом. Облікова ставка – це показник, що визначає відсоток, під який Нацбанк надає кредити комерційним банкам. Світ уже подолав кризу 2008 року і з оптимізмом дивився в майбутнє. Ціни на нерухомість мінімально відробили страти, щоб стабілізуватися на декілька років. І от у 2016 році облікова ставка становить лише 1,5%. Новий історичний мінімум, що пробув найдовше, а саме 5 років. Геополітична ситуація після 2014 року наче більш-менш стабілізувалася, як виявилося ненадовго. А суспільство у Польщі поступово багатшало. Почалося те, чого прагнуть бики, в сенсі ті, що на біржі. Ціни починають рости і триває це аж до початку пандемії 2020 року. Саме тоді панікери почали знижувати ціни, а це було помилкою. Увесь світ об'єднався у боротьбі проти коронавірусу і вирішив додрукувати багато грошей, щоб залити ними ринок. Окрім цього, облікова ставка НБП досягла апогею і 29 травня 2020 року виносила 0,1%. Чим менша облікова ставка, тим дешевші кредити для населення та бізнесу, але також менші ставки за депозитами для населення. Тому вже влітку того року продавалося все, що могло продатися. Люди майже не боялися другої хвилі корони, їм не загрожувала бідність внаслідок пандемії, адже майже кожен дістав халявних грошей від держави. З'являється вакцина, пандемія у минулому, але й підвищується інфляція. І держава розуміє, що тепер не потрібно стимулювати попит. Облікова ставка поступово збільшується до 2,75% у лютому 2022 року. Саме тому підігрітий і почервонілий ринок вже гамує, але ще росте. А потім настає 24 лютого. Ринок буквально зупиняється, ціни заморожуються. Продати щось ти можеш тільки, якщо зробиш великий дисконт. Такий вплив війна в Україні має, бо це сусідня держава. І як багато хто боявся, у разі чого – Польща наступна. Тому вже в другому півріччі 2022 року помітні перші, щоправда невеликі, зниження цін. В той же час від напливу біженців оренда на житло шаленіє і ціни б'ють рекорди. З 8 вересня облікова ставка НБП становить вже 6,75%. Це становить максимум за останні 20 років. Все через рівень інфляції, яка офіційно становить 14,4% у 2022 році і є найбільшою з 1998 року. В результаті, що ми маємо сьогодні? Облікова ставка залишилася на тому ж рівні, тобто 6,75%. Інфляція у 2023 році в Польщі, за прогнозами Єврокомісії, має зменшитися до 11,7%, а в 2024-му – до 4,4%. Війна в Україні продовжується, а кредитоспроможність населення Польщі покращилася. Звичайно, маємо ще багато чого, але я перераховую найбільш важливі з точки зору ціноутворення на ринку нерухомості події. Коли ми розібралися, де ми знаходимося, давай поговоримо, чому інвестувати зараз варто і не варто. По-перше, інвестувати варто,
через збільшення рентабельності інвестицій на фоні зросту цін на оренду житла. На ось цих інфографіках видно, як зросли ціни на оренду житла у 10 найбільших містах Польщі. Якщо узагальнити дану інформацію, то в середньому з січня 2022 року до січня 2023 ціни виросли на 28%. Причому найменше у Варшаві – трішки понад 22%, та найбільше у Кракові – більш ніж на 36%. Окрім цього, вартість нерухомості за той же проміжок часу у більшості міст виросла від 2 до 6%. Лише в Катовіцях зафіксували спад на 7%, а Лоць, Щецін, Торунь і Гданськ залишилися на тому самому рівні. Щоправда, ти можеш зауважити, що з травня минулого року у більшості міст ціни подешевшали. Проте це не відміняє того факту, що в річній перспективі ціни все одно виросли. Йдемо далі. В попередній статистиці не враховано найсвіжіших даних з останніх 2 місяців. А вони дуже цікаві. Справа в тому, що ринок знову активізувався. Згідно з даними сервісу Otodom і OLX, кількість користувачів порталів зросла у середньому на 40%. Причому як на оренду, так і на продаж. До того, подивись, наскільки виросла середня пропозиційна ціна у лютому 2023 року. На вторинному ринку ріст склав від 1 до 11%, а на первинному від 4 до 15%. Підсумовуючи, що ми бачимо? Від січня 22 до січня 23 ціни росли мінімально. Причому всередині цього періоду, а саме від травня до січня, вже падали. А в результаті і так виросли від 1 до 15%. Як це можливо? В першу чергу треба розуміти, що в другому півріччі минулого року кредитоспроможність поляків була на найнижчому рівні з 2013 року. Тому різко впала кількість виданих іпотек і, як наслідок, кількість транзакцій на ринку. Проте вже з січня цього року кредитоспроможність почала покращуватись внаслідок послаблення критеріїв комітетом фіннагляду щодо буфера безпеки, а також зниження ставок ВІБОР. Зараз біля 7%. По-друге, після початку війни в Україні більшість людей вирішили почекати з інвестиціями у сусідній Польщі, спостерігаючи за розвитком подій. Пройшов деякий час і стало ясно, що війна швидко не закінчиться, а Польща стала другим домом для мільйонів українців. От і виходить, що спочатку ринок заморозився, потім трішки відкотився назад, а зараз відновлюється. Я маю на увазі навіть не ціни, а кількість транзакцій на ринку. Зараз мало хто пророкує сильне зниження цін найближчим часом, а у довгій перспективі тим паче. По-третє, в Польщі, як і в більшості країн Європи, зараз пік інфляції – 18,6%. Люди, які мають готівку, інвестують будь-куди, щоб її не втратити. А нерухомість завжди була, є і буде зрозумілою і надійною інвестицією. Більше того, в минулому році зафіксована максимальна кількість транзакцій з боку іноземців, з котрих переважна більшість оплачувалася готівкою, в сенсі без кредиту. А ще пам'ятаєш інформацію про збільшення кількості користувачів на порталах Otodom і OLX у лютому? Виявляється, забудовники у 7 найбільших містах Польщі у лютому 2023 року продали 4600 квартир, що на 48% більше, ніж у січні, і на 38% більше, ніж рік тому. Налице пожвавлення ринку. Саме тому більшість експертів ринку вважають, що ціни стабілізуються і не потрібно очікувати великих дисконтів. З цінами розібрались. Тепер поговоримо про головні причини не інвестувати зараз. Це, як і раніше, вкрай нестабільна геополітична ситуація в регіоні і відсутність чинників швидкого закінчення війни в Україні. Це також поглиблення глобальної кризи, викликаною спочатку пандемією, а потім війною. Все ж таки нерухомість – це не дуже ліквідний актив, і при фінансових труднощах вийти в кеш за максимально короткий термін може бути непросто. Ну і подивись на ці інфографіки. Тут видно, як зросла вартість нерухомості в Польщі за період з 2007 року. Такого рівня цін ще не було, і важко уявити, що на фоні кризи ціни й далі будуть рости. Хоча гроші дуже знецінилися, адже інфляція за цей період становить аж 54,87%. Тобто зі 100 тисяч у 2007 році сьогодні в тебе умовно залишиться
60 937 злотих 90 грош. Окей, а які чинники зараз впливають або будуть впливати на ціноутворення у найближчому майбутньому? Це, окрім вище згаданих, дії польського уряду, спрямовані на стабілізацію ринку нерухомості. З одного боку, доступна іпотека під 2% на перше житло, а з другого – підвищення податку з 2% до 6% для фірм, що купують цілі будинки і квартали, або осіб, що хочуть купити шосту і більше нерухомість. Також це подорожчання будівельних матеріалів і робочої сили, чи зниження будівельної активності девелоперів. Ще є інші фактори, але основні ми згадали. Непогано, як на 10-хвилинний ролик, правда? Напиши в коментарях. Отже, інвестувати у нерухомості варто чи не варто, вирішуй сам. Я вважаю, що варто, але не на останні гроші і не на усі гроші. Диверсифікуй ризики, слідкуй за трендами і все точно буде добре. Дякую за перегляд. Бувай!